Ну, тепер ще про електроенергію поговоримо, тому що в Україні профіцит електроенергії. Нині наша держава може відновити експорт. Про це в ефірі національного марафону «Єдині новини» заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, це дозволить заробити близько 70 мільйонів доларів до держбюджету. Водночас експортувати в уряді планують не всю надлишкову енергію. В Україні буде залишатися резерв. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, доброго вам дня. Вітаємо. Добрий день, шановні телеглядачі. Пане Руслане, ну давайте тоді зрозуміємо от ситуацію. В нас був дефіцит, а тепер у нас профіцит. І те погано, і тепер теж виходить погано. Насправді профіцит – це добре. Ми пройшли найважчу в історії незалежної України зиму. Взимку навантаження на енергосистему суттєво вищі. Зараз уже суттєво потепліло, незважаючи на, певно, ну, на те, що температура ще не є достатньо високою, але навантаження на електроенергетичну систему вже зменшилось. І тому певні потужності уже вивільнені. Крім того, проводиться постійна робота по відновленню електрообладнання, яке було пошкоджено внаслідок обстрілів з боку агресора. Ну і тому дійсно на даний момент є певний профіцит генеруючих потужностей. Ну, скажіть, будь ласка, а стан енергосистеми загалом, як ви можете оцінити? Тому що зиму пережили, слава Богу. Що зараз відбувається? Завдяки дійсно колосальним зусиллям енергетиків, які під постійними обстрілами здійснювали відновлювані роботи, станом на цей момент ми не маємо ні балансових, ні режимних обмежень по енергосистемі. Останні режимні обмеження були усунуті буквально от протягом останніх вихідних, тому не відбувається якихось там графікових чи будь-яких відключень в енергосистемі. Ситуація контрольована. Ну, за винятком іноді погода може підкинути якийсь неприємний сюрприз, але таке траплялося і раніше, і енергетики успішно справляються з такими викликами. Так, а заклик економити електроенергію, він досі актуальний для споживачів з боку генераційних компаній? Не думаю, що це актуально в такому плані, щоб якомога більше економити вироблену електроенергію. Тут, скоріше, акцент залишається такий, який був актуальний і в мирний час. Енергію треба витрачати раціонально, і це актуально в плані, в контексті енергозбереження. Тобто десь, можливо, є ще не зовсім енергоефективні процеси. Ми знаємо, зараз відбувається такий активний процес заміни ламп розжарювання на більш економні LED-лампи. Ну, такі моменти залишаються актуальними дійсно. І з приводу профіциту, те, що заявляє пан Герман Галущенко з приводу можливості продавати електроенергію за кордон і заробляти на цьому 70 мільйонів доларів, тут мається на увазі енергія якого ґатунку? Тобто хто вироблятиме і продаватиме цей профіцит? Це зелена енергетика чи яка? На мою думку, тут доцільно до цього процесу долучити всіх виробників і атомну електроенергетику, і теплову, і, звичайно ж, зелену енергетику. Але я тут хочу звернути увагу на такий момент. Тут навіть два таких аспекти. Перше, як сказав міністр енергетики Герман Галущенко, допоки залишається хоча б один українець, у якого немає світла вдома, то говорити про експорт електроенергії, ну, недоцільно. Тому зараз великі зусилля спрямовуються на те, щоб все-таки відновити електропостачання у тих регіонах, де його поки немає. Маю на увазі, це прифронтові райони і ті райони, які були звільнені від окупантів. Там залишається проблематика замінованих територій, і ще досі не до всіх ліній електропередач можна добратися для того, щоб виконати ремонтні роботи. Тому ця робота проводиться спільно з саперами. На жаль, трапляються і випадки підриву цих боєприпасів. Так, на минулому тижні
на жаль, загинуло троє енергетиків у Херсонській області. Але незважаючи на ці всі труднощі, ця робота здійснюється, і, на мою думку, протягом найближчого часу у всі звільнені міста і села буде подана електроенергія, тоді можна буде поговорити про експорт електроенергії. Ну, також є другий аспект. Оці вивільнені потужності дають нам можливість розпочати вже активну підготовку до наступного опалювального періоду, до наступного осінньо-зимового періоду. Що мається на увазі? Кожна така от генеруюча одиниця, вона потребує періодичного обслуговування. З тією метою, щоб протягом наступного опалювального сезону вона себе показала надійно і не зупинялася в аварійні ремонти. Тому що десь якісь елементи обладнання необхідно замінити, десь на атомних блоках потрібно виконати заміну ядерного палива. І от саме наявність профіциту електроенергії, профіциту генеруючих потужностей дає можливість почергово виводити ці блоки в плановий ремонт, який іноді займає навіть 2-3 місяці, але це доцільно і завжди проводилося протягом теплої пори року. І по факту бачимо, що енергетики розпочали ці роботи уже зараз, як тільки з'явилась така можливість. Ну, то точно, ви правильно сказали, важливий елемент безпеки і працівників, і відновлення, і громадян безпосередньо. Пане Руслане, ці всі роботи, закупівлі, ремонти, це все робиться за кошти наших партнерів в рамках так званого енергетичного Рамштайну? Скільки коштів ми вже використали? Чи ще йдуть перемовини про те, аби нам партнери допомагали саме в секторі енергетики? Тут є такий мікс коштів, все ж таки закликаю громадян сплачувати за спожиту електроенергію, тому що це надзвичайно важлива складова фінансування ремонтних робіт. Разом з тим, дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, які допомагають дійсно на подолання таких швидких здійснення швидких робіт із подолання негативних наслідків обстрілів. Але, на мою думку, основна така допомога, ми її очікуємо все-таки в подальшому, після завершення бойових дій, після нашої перемоги. Ми зараз обговорюються проекти з нашими міжнародними партнерами щодо повної модернізації енергосистеми України, всіх електромереж, побудови її по сучасним світовим стандартам. Ну, це такі масштабні проекти, які займуть декілька років, але об'єктивно їх розпочнуть робити вже після перемоги. Зрозуміло. Пане Руслане, дякуємо вам. Спасибі. Руслан Слободян був з нами на зв'язку, голова Держенергонагляду.